Ну що, друзі, коридор затемнень ще триває. І якщо вам останніми днями здається, що життя вирішило перевірити вас на міцність, не поспішайте сваритися із Всесвітом. Можливо, він просто проводить планову перевірку системи. Цього тижня на нас чекає повня у рибах, місячне затемнення, Меркурій переходить у Діву. А отже, емоцій буде достатньо. Особливо тих, які ми зазвичай ховаємо кудись подалі і робимо вигляд. Ні, мене це зовсім не зачіпає. Зачіпає. І зараз поговоримо чому. Тиждень з 24 по 30 серпня буде дуже чутливим. Ми завершуємо один етап і поступово звільняємо місце для нового. Може хотітися усамітнення, тиші, відпочинку від людей і навіть від власного телефону. І знаєте що? Іноді це дуже корисне бажання. Бо коли ми постійно слухаємо всіх навколо, дуже легко перестати чути самого себе. Цього тижня особливо важливо не поспішати з рішеннями, якщо всередині емоційна буря. Спочатку заспокоїлися, потім подумали і лише після цього натиснули кнопочку «Надіслати», особливо якщо це повідомлення колишньому. 25 серпня Меркурій переходить у знак Діви, а це означає, що наш мозок переходить у режим. Так, а тепер давайте розберемося, що тут відбувається. Стає більше уваги до деталей. Хочеться все впорядкувати, розкласти по поличках, скласти списки, виправити помилки. І навіть там, де ніхто не просив. Меркурій у Діві добре підтримує навчання, роботу з документами, планування, аналіз інформації. Тому, якщо у вас давно лежить список справ, який ви героїчно ігноруєте, цього тижня він може дуже красномовно на вас подивитися. Але є і інша сторона. Не треба перетворювати уважність на прискіпливість і до себе, і до інших. Ідеально це не означає правильно. А ось 28 серпня головна подія тижня – повня у рибах і до того ж місячне затемнення. Риби – дуже чутливий знак, тому емоції можуть стати гучнішими, інтуїція – сильнішою, а реакція на людей та атмосферу навколо – набагато гострішою. Ви можете раптом зрозуміти: «Ой, а я, виявляється, давно втомився чи втомилася», або «А навіщо я взагалі це терплю?» Або класичне «Мені просто треба побути наодинці». І це нормально. Повня у рибах може підняти на поверхню те, що ми довго відкладали. Старі емоції, незавершені історії, розчарування, образи, страхи. І водночас бажання відпустити те, що більше не має сенсу. Це хороший час для духовного пошуку, творчості, відпочинку, роботи з власними емоціями. А от тікати від реальності в рожевий туман – не найкраща стратегія. Бо після туману все одно доведеться прокидатися. У традиційній астрології рибам відповідають ступні та пальці ніг, а також символічно пов'язують цей знак із гіпофізом. Тому цього періоду варто більше уваги приділяти відпочинку, сну та загальному самопочуттю. А якщо організм каже «лягай спати», не обов'язково відповідати йому «ще одне відео і все». Ми знаємо, чим це закінчується. 3 ночі ви дивитесь відео про те, як людина врятувала їжака в Португалії. Коридор затемнень часто працює не як чарівна кнопка. Все змінилося за одну ніч. Швидше він підсвічує те, що вже давно потребувало змін. Стосунки, роботу, фінанси, місце проживання, наші звички, наше ставлення до себе. Тому якщо зараз щось виходить із життя,
не поспішайте триматися за це всіма руками. Можливо, воно вже виконало свою функцію. А якщо навпаки щось приходить у ваше життя, зверніть увагу. Особливо на людей і можливості, які з'являються неочікувано. Топ-5 порад на цей тиждень. І перша – не приймайте важливих рішень на емоціях, особливо під час піку емоцій. Дайте собі хоча б одну ніч. Іноді після сну геніальний план перетворюється на «слава Богу, що я цього не зробила». Друга – завершуйте незакінчене. Справи, розмови, обіцянки, старі історії. Не обов'язково все виправляти, але дуже бажано перестати носити це із собою. Третя. Наведіть лад у інформаційному просторі. Видаліть зайве, відпишіться від того, що вас дратує. І перестаньте читати коментарі людей, яких ви навіть не знаєте. Четверте. Дайте собі час на тишу, хоча б 20 хвилин на день без телефону, новин і чужих думок. Іноді відповідь приходить не тоді, коли ми її шукаємо, а тоді, коли нарешті замовкаємо. І п'ята – не бійтеся відпускати. Якщо щось постійно забирає сили, але нічого не дає натомість, можливо, настав час переглянути ці стосунки. Не все, що ми втримали, є нашим. І не все, що ми втратили, було втратою. От такий у нас тиждень чутливий, емоційний, місцями дуже показовий. Але пам'ятайте, затемнення не забирає у нас кермо від життя. Воно лише вмикає ліхтарик і показує: ось сюди, до речі, теж подивись. Якщо вам сподобався прогноз, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з тими, кому зараз теж потрібен маленький космічний ліхтарик. А в коментарях напишіть, які сфери вашого життя найбільше зачепив цей коридор затемнень. Стосунки, гроші, робота, переїзд або сім'я. Чи, можливо, ви просто раптом зрозуміли, що так більше не хочете жити, так як раніше? Пишіть. Мені дуже цікаво почитати ваші історії. А тепер для кожного знаку зодіаку карта порада на цей тиждень. Овен. Цього тижня у вас паж жезлів. А це карта новин, руху, цікавості та нового запалу. Може з'явитися цікава пропозиція, нова ідея або бажання нарешті щось почати. Енергії буде більше, ніж терпіння. Тому головне не розкидатися на 10 справ одночасно. Порада карти. Дозвольте собі бути новачком. Не потрібно одразу знати весь маршрут. Іноді достатньо просто зробити перший крок. Тілець. Тільці, у вас туз жезлів, а це справжня іскра, новий задум, сильне бажання, натхнення або можливість, яка може запалити вас по-справжньому. Може захотітися почати проєкт, змінити роботу, зайнятися собою або нарешті зробити те, що ви відкладали. Порада карти. Не гасіть власний ентузіазм словами «подумаю завтра», бо завтра іноді дуже нахабно перетворюється на наступний рік. Якщо ідея вас запалює, дійте. Близнюки. У вас 4 кубків. Ця карта може дати стан «нічого не хочу, нічого не радує». І взагалі залиште мене в спокої. Але є нюанс. Можливість поруч може бути. Просто ви її не помічаєте, бо занадто зосередилися на тому, що пішло не так. Порада карти. Не відмовляйтеся від нового лише тому, що старе вас розчарувало. Іноді життя пропонує нам чудовий варіант, а ми такі: ні, дякую, я сумую. Рак. Ракам цього тижня випав диявол. Не лякаймося, це не означає, що вночі до вас прийде рогата делегація. Карта говорить про сильні прив'язаності, спокуси та ситуації, які складно відпустити.
Це можуть бути стосунки, гроші, звички або навіть людина, про яку ви кажете, та я просто цікавлюся, а самі перевіряєте її сторінку 15 разів на день. Порада карти. Подивіться чесно, що вами керує, бо свобода починається там, де ви перестаєте обманювати самі себе. Леви, у вас юстиція. Тиждень чесності, рішень і наслідків. Може знадобитися поставити крапку в якомусь питанні, домовитися, підписати документи або нарешті прийняти рішення, яке давно відкладалося. Тут не дуже працює, а давайте якось воно саме. Ні. Цього тижня життя може попросити конкретики. Порада карти. Будьте чесними із собою та іншими, бо юстиція дуже любить баланс. Скільки віддали, стільки й отримали. Діви, тримайтеся, у вас вежа. Але вежа – це не завжди катастрофа. Часто це раптове руйнування того, що давно трималося на чесному слові. Може змінитися план, домовленість, робоча ситуація або ваше ставлення до людини. Спочатку, все, приїхали, а потім, знаєте, а так навіть краще. Порада карти. Не чіпляйтеся за те, що вже тріщить. Якщо конструкція хитається, іноді краще перебудувати її, ніж стояти під нею з відром. Терези. Вам випав світ. І це дуже красиво. Карта завершення циклу, результату, досягнення та переходу на новий рівень. Те, над чим ви довго працювали, може нарешті дати результат. Може завершитися важливий етап, або з'явитися відчуття «ось тепер я справді готовий або готова рухатися далі». Порада карти. Не повертайтеся туди, де ви вже все пройшли. Закривайте старі двері. У вас попереду новий поверх. Скорпіон. У вас двійка мечів. І схоже, що цього тижня ви можете опинитися перед вибором. Але є проблемка. Ви можете дуже старанно робити вигляд, що вибору немає. Я ще подумаю, побачимо, може воно саме якось вирішиться. Спойлер, не вирішиться. Порада карти. Не бійтеся подивитися правді в очі, навіть якщо рішення неприємне. Бо невизначеність теж виснажує. А іноді неправильний вибір можна виправити. А от нескінченне «я ще подумаю» – це вже окремий вид спорту. Стрільці. У вас туз кубків. І тут серце може сказати, а життя, виявляється, ще може бути приємнішим. Це карта нових почуттів, душевного наповнення, радості та емоційного оновлення. Для когось це нове знайомство, для когось потепління у стосунках, а для когось просто повернення любові до самого життя. Порада карти. Не бійтеся відкриватися хорошому. Не все нове обов'язково закінчиться драмою. Іноді люди справді приходять не для того, щоб зіпсувати вам нервову систему. Козироги. У вас лицар жезлів, а це швидкість, рух і бажання. Все, я вирішив, поїхали. Може бути багато справ, поїздок, зустрічей та активності. Події можуть розвиватися дуже швидко. Головне – не летіти вперед настільки, щоб забути, куди саме ви їхали. Порада карти. Дійте сміливо, але не імпульсивно. Енергія у вас буде. Тепер головне – додати до неї трохи здорового глузду. Водолії. Вам випало 8 пентаклів. Цього тижня головне слово – робота. Навчання, практика, вдосконалення навичок і поступовий результат. Не чекайте миттєвого прориву. Ця карта говорить – роби добре те, що робиш, і результат прийде. Особливо сприятливий час для навчання та професійного розвитку. Порада карти. Не недооцінюйте маленькі кроки, бо великий результат часто починається з дуже нудного. Сьогодні я просто зроблю ще один раз. Риби. А у вас зірка.
І це дуже символічно саме для вашого знака. Після емоційних хвиль приходить надія, відновлення і розуміння, куди рухатися далі. Може з'явитися мрія, нова мета або людина, яка поверне вам віру в хороше. Це карта світла після складного періоду. Порада карти. Не відмовляйтеся від своєї мрії тільки тому, що шлях виявився довшим, ніж ви очікували. Зірка нагадує, ваше бажання може здійснитися. Але бажано хоча б іноді вставати з дивана та щось для цього робити.